День незалежності, день державного прапора – це для нас все. Ми за це боремося, ми за це воюємо. З Божими молитвами, з Господом Богом, з ангелом-охоронцем, з Архангелом Михайлом ми відстоюємо нашу державу, відстоюємо наш прапор. Разом до перемоги ми переможемо. Незалежність України тримається на людях, які тут проживають. І країна – це не тільки земля, на якій ми живемо, але це в першу чергу люди. Одне із фундаментальних понять незалежності – це свобода. Свобода – це є такою цінністю, так само як повітря, як їжа, як енергія. І люди, які не вільні, вони не можуть бути незалежними. Це право сказати те, що ти думаєш. Це право мати, як кажуть, свою територію, щоб тут нікого не було посторонніх. Це наше. І навіщо воно? Нам тут потрібні чужі люди. Незалежність тримається на Збройних силах України, на волонтерах, які допомагають нашому війську. Так само допомагають наші партнери, як в військовій частині, в економічній, в соціальній сфері, підтримка різних проєктів, за що ми їм дуже вдячні. Я вірю в те, що буде в нас і кава в Криму, і що ми ще й поїдемо на Азовське море, і скрізь ми будемо подорожувати, і все вернеться на свої міста. Просто по-іншому бути не може. На мою думку, незалежність є в кожній людині від народження. Насамперед, це люди, які обрали у критичній ситуації правильний вектор руху нашої країни. І віддали найдорожче – своє життя і продовжують віддавати його сьогодні, виборюючи свою незалежність в сильній квітучій країні. Ми не вибираємо, в якій країні народитися, ми не обираємо, в який час нам жити, але ми можемо прийняти цей виклик і не залишатися осторонь наших проблем.